Доброго дня, я хочу привітати всіх членів спілки християнських письменників України, а також літераторів християнських, всіх братів і сестер церков християнських України, які дивляться мене, будуть дивитися зараз цей запис, заходять на сайт спілки християнських письменників, цікавляться нашими новинами. Я хочу всіх вас привітати. Хочу анонсувати те, що ми започатковуємо наш весняний, скажімо так, весняний фестиваль християнської літератури. І зараз я оголошую про початок фактично цього фестивалю, який повинен пройти спершу в осередках, в обласних осередках, і потім уже буде фінал в Львівській області. Ми домовились з головою Львівського осередку Марією Йосифівною Звірішин, і він пройде чи у Стрию, чи у Львові, поки що я не знаю, але це буде вже друга половина травня. Але зараз уже в березні і в квітні будуть проходити обласні осередки, регіональний фестиваль, відбірковий тур в обласних осередках. Хочу сказати, що тему цьогорічного фестивалю я хочу дати Тарас Григорович Шевченко про Україну. Тому що 9 березня цього року було 210 років з дня його народження. Тому ми започаткуємо фестиваль під такою назвою. Тарас Григорович Шевченко про Україну. Хочу зачитати один його вірш, щоб дати наснаги нашим українським літераторам. «А ви, святиє предотечі, по всьому світу розійшлись, і крихту хліба понесли царям убогим. Буде бите царями сіяне жито, а люди виростуть. Умруть ще незачатеє царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас слава, за вас правда і воля святая. Амінь. Всіх запрошую до участі в цьому фестивалі християнської літератури. Будуть поезія і буде мала проза, як ми це робимо кожного року, коли проводимо фестиваль. І я буду мати надію, що війна, яка ще проходить у нас, на жаль, в Україні, вона нам не буде заважати. І ми будемо славити Бога, зберемося разом, будемо славити Бога, будемо читати вірші, будемо читати малу прозу, прославляти нашого Господа і чекати повної перемоги над супостатом. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую всім за увагу. Приєднуйтесь, приймайте участь у фестивалі і до зустрічі у Львові чи у Стрию. Так, до побачення.